У Костянтинівці на Донеччині озброєні люди в камуфляжній формі захопили міську раду та міліцію. Над управлінням МВС вивісили прапор Донецької Народної Республіки, а вхід до міської ради перегородили шинами та мішками з піском. Вантажівками на барикади підвезли бетонні блоки. На руках у людей з автоматами пов'язки з написом «Донецька Народна Республіка». В адмінбудівлю вони нікого не пускають. Кажуть, там їхні активісти проводять переговори з представниками влади з приводу проведення референдуму. Мы здесь и собрались, чтобы 11 числа нам дали спокойно высказать свое мнение, с кем мы вообще видим Донбасс, с этими рахитами, которые в Киеве захватили власть, или просто люди скажут, мы примем любую точку зрения. Было нормально, а какого х**а вы сюда претесь? Войну устраиваете. А если мы встанем, будет горе, будет реальное горе для всех людей, а мы войны не хотим. Реально не хотим війни. Жили ми, жили. Чого ви нас трогаєте? Чого ви Донбас трогаєте? Поряд з будівлею міськради складають списки місцевих жителів, які готові поповнити місцеву самооборону. Охороняють землю нашу. Нас охороняють нашу землю, наші люди з міста записують. Протидії сепаратистам міліція не чинить, спостерігає за розвитком ситуації. Оружие в Константиновском городделе не было, оно предусмотрительно нами было вывезено оттуда заранее. То есть они не, скажем так, противодействуют, они находятся в помещениях, но работе не мешают ни милиции, ни горосполкома. Ну и самое главное, что во время всех этих мероприятий, значит, стрельбы не было, жертв и пострадавших нет. Окрім міськради і міліції, прапор Донецької Народної Республіки з'явився також над адмінбудівлею Костянтинівської районної ради. Виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов підписав закон про окуповані території України. До окупованих територій віднесено Крим та Севастополь. Україна визнає тимчасово окуповані території невід'ємною частиною нашої держави. І на цих територіях діють Конституція і закони України. Крім того, згідно цього закону, будь-які об'єкти державної власності, які знаходяться на території Криму, є власністю України. Закон захищає права кримчан як громадян України. Зокрема, усі охочі зможуть проголосувати на виборах президента 25 травня. Проте попередньо не пізніше, аніж за 5 днів до виборів, потрібно буде оформити відповідні документи, кажуть у Комітеті виборців України. Вони можуть проголосувати в будь-якій дільниці України, але їм для цього треба зробити дві процедури. Першу – звернутися або до органів ведення реєстру, або вже коли будуть утворені дільничні комісії на дільниці, де вони хочуть проголосувати, але не пізніше, як за 5 днів до виборів, змінити свою виборчу адресу тимчасово. І другий раз це зробити, коли приїхати в день голосування і вже проголосувати на тих дільницях. Чисельність електорату у Криму оцінюють в близько 2 мільйони громадян. Комітет виборців підсумовує, через анексію півострова кандидати в президенти втратять біля 3% голосів на виборах 25 травня. У Харкові шукають кілера, який стріляв у мера. Замах на Геннадія Кернеса скоїли зранку, коли він, знаний прихильник здорового способу життя, бігав у лісосмузі на виїзді з міста. Зброю на місці злочину не знайшли, виявили начебто гільзу. На коментарі правоохоронці скупі. Уже зареєстровано в ЄРДР уголовне производство по признакам статті 115 покушення на убийство. Є вже определенні, так сказати, обнаружены на месте происшествия следы там, где в него попали, следы крови, и проводятся все необходимые с участием всех служб и оперативных, и следственных, все необходимые следственные действия. Уже есть определенные результаты проведених перших слідчо-оперативних дій. Біля лікарні швидкої невідкладної допомоги – парад дорогих іномарок. Почувши про поранення Кернеса, сюди з'їхались депутати, керівники відомств, начальники управлінь всіх рівнів. Відмінив свою прес-конференцію Михайло Добкін. Колишній голова ОДА і близький друг Кернеса ділиться деталями злочину. Міліція знайшла гільзу, наскільки я зрозумів, це 7,62. Це бойове оружие, скоріше всього, це винтовка СВД зі снайперським прицелом. Стріляли на пораження в область серця, не тільки. Если так можно сказать, по счастливой случайности, имеем то, что имеем, без смертельного исхода. Ранение очень тяжелое. Если хотите мое мнение знать, стреляли сегодня
не в Кернес, а стріляли сьогодні по Харкову. Кернес поступив у лікарню непритомний, у шоковому стані, втратив багато крові, відразу потрапив на операційний стіл. Майже 2 години лікарі боролися за життя мера, стан вдалося стабілізувати, але жодних прогнозів хірург не дає. Ви можете сказати, угрожує ли його життю щось? Да, угрожує. Угрожує, тому що це тяжке туроабдомінальне ранення. Ранение грудной клетки и брюшной полости. Нас входится в операционную, там происходит дообследование, потому что в этот момент как бы транспортировать больного это нецелесообразно и опасно. Розслідування замаху на мера взяв на особистий контроль міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Обов'язки харківського міського голови поки виконуватиме секретар міської ради Олександр Новак. Спостерігачі на виборах транслюватимуть події на дільницях у мережу. На виборах 25 травня працюватимуть понад 3000 спостерігачів по всій території України. Саме вони забезпечуватимуть прозорість та легітимність волевиявлення. Буде забезпечено обладнанням для стрімів, обладнанням для відеофіксації порушень, тому що та стаціонарна камера, яку ми купляли за бюджетний кошт, яка десь висіла і лише певний кут під кутом знімало, до неї спиною можна було повертатися і з бюлетенями робити що завгодно. Тобто відеоспостереження, воно ефективне, коли воно є мобільним, коли воно все-таки є в руках спостерігача, який там може перейти туди-сюди. Варто також подбати про безпеку виборів, особливо у гарячих точках України, кажуть у комітеті виборців. Бо якщо електоральний реєстр і захищено паролями та кодами, то на етапі вже роздрукованих списків та бюлетенів можуть виникнути проблеми з сепаратистами. Вже 6 травня Рада нацбезпеки та оборони проведе засідання з цього приводу, анонсують у КВУ. Україна вже до кінця цього року може отримати безвізовий режим з Євросоюзом. Про це повідомив заступник міністра закордонних справ Андрій Олефіров. Справа за малим. Потрібно ухвалити у другому читанні 4 законопроекти і після цього перейти до імплементаційної фази плану дій з лібералізації візового режиму з Євросоюзом. Відтак, урядовці пообіцяли докласти усіх зусиль, щоб якомога швидше виконати вимоги ЄС та отримати безвізовий режим. Зазначимо, 28 квітня Євросоюз скасував візи для громадян Молдови. Щоправда, йдеться поки лише про тих громадян, які мають нові біометричні паспорти. Львівська область – найпривабливіша для інвестицій в Україні. Такі результати дослідження Держінвестпроекту. Лідера визначали за наявним потенціалом території та інвестиційними ризиками. Також визначальним фактором були можливості та перешкоди для інвестиційної діяльності. Сьогодні, за результатами нашого дослідження, першу п'ятірку складають Львівська, Івано-Франківська, Одеська, Вінницька області та місто Київ. Подібний рейтинг проводять вдруге. 2013 року перемогу здобула Харківська область, яка сьогодні посіла в 8-му позицію. У п'ятірку тодішнього дослідження увійшли Львівська, Донецька, Дніпропетровська області та місто Київ. На травневі свята в Україні пануватиме тепла погода – 19-24 градусів, прогнозують синоптики. Відпочинок можуть зіпсувати короткочасні опади на початку місяця. Після 4 травня стовпчик термометра опуститься. Україною прокотиться хвиля похолодання. Будуть переважати такі літнього характеру короткочасні дощі з грозами. Лише 1 травня у західних та північних областях без опадів, а 2 травня на півдні України без опадів. 9 травня температура підвищиться до 19 градусів. У гідрометцентрі очікують на короткочасні дощі.